Настя. А далеко? Далеко? Так. Zara pejarik üstad. Что я казал? То все, давай халява, блядь, або хай той їде. Де ти вийшов там? Тут. Що, він неву її не витягне? Не витягне? Ні. Забужба. Я ебу нахуй. То пизда, блядь. Давай, видишь, что?
будет, ты видишь, і не потягне. Зараз зачіпай. Зараз, зараз, хлопці. Давай, друг, це буде, блядь. Давай, наоборот, а не то. Не на порток, блядь. А в нього є фурко? Карась! Карась! Пес! Во! Та дай газу, блядь! Ёбана в рот, нахуй! Добре, чіпай, чіпай, я бью, добре, блядь, добре, воно вас має. Ти, ти включи понижену, блядь. Ага, купіше, ще раз. Дай назад. О, давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Блокировка не робить. Трос, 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 давай, трос. Да трос є, блядь, не кричи. Переболя знімає, буду, блядь, в хати, блядь. Здравка не було пів. Ага.
Блокировку забудь один. Тримай. Назовешь? Да.